Правоохоронці встановили, що тілесні ушкодження жінці заподіяла її 25-річна дочка, яка раніше вже була судима за крадіжки. Ми власниця цього помешкання, 66-го року народження, яка проживала протягом останнього часу тут. Також в подальшому в квартирі знаходилася дочка цієї жінки 90-го року народження. При опитуванні дочки було встановлено, вона призналася в тому, що вона під час розпивання алкогольних напоїв з матір'ю, між ними виник конфлікт, в ході якого вона спричинила тілесні ушкодження за допомогою кухонного ножа, що призвело до загибелі цієї жінки. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за фактом вчинення кримінального правопорушення за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Підозрювано затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.